Привіт, друзі! Хочу вам розповісти сьогодні історію зі страшної ДТП, в якій постраждали як українці, так і поляки. І таким чином підтримати тих хлопців, які постраждали. Ну і, звичайно, принести глибоке співчуття сім'ям, в яких вже не стало батька. Тому, друзі, зараз я вам зачитаю. Пряму історію від Олексія, який був постраждалим в тій аварії. Ну і ви все зрозумієте, в чому була причина 24 липня о 5.30 ранку Ми зі своєю будівельною бригадою в складі дев'яти осіб, сім українців і два поляки, виїхали на будову в місто Радомськ. Нічого не віщувало біди. Як ми побачили, що на шаленій швидкості летить віляє по всій дорозі автомобіль, наближаючись. До нас різко виїжджає на нашу смугу, і наш водій різко вивернув вліво, але не встиг. Удар прийшов в праву частину автомобіля. За словами очевидця, який їхав на своєму автомобілі з боку Радомська, він побачив, що попереду віляє автомобіль вліво-вправо, який їхав на великій швидкості, і водій. Одразу зателефонував до поліції, щоб повідомити, що водій на тій машині напевно в алкогольному сп'янінні, тобто в алкогольному стані. Коли він порівнявся з тим автомобілем, то побачив, що та тварюка, яка за кермом була, з горла пила горілку, тобто з горла. Цей час він розмовляв з поліцією. Вона може, подумала, що він її знімає на телефон і натиснула на педаль газу. Очевидець продовжував за нею рух вже на швидкості 150 км на годину, але вона віддалялася. І в цей момент зіштовхнулася з бусом, і бус підлетів на 3 метра вгору. Від удару його розвернуло в польоті на 360 градусів, після чого звалився бус в канаву. З автомобіля на люту вилетіло з вікна два пасажира. Частина всередині була затиснута. Я прокинувся і почув множені стогни хлопців, які. Деякі намагалися вибратися з салону. Один українець був без свідомості на передніх сидіннях. Я намагався йому допомогти, але не міг, так як я поламав ногу в коліні. Дуже швидко приїхав страж, витягнув нас з буса, але та тварюка. Навіть не постраждала, тобто жінка, яка була за кермом, п'яна. Вона вилізла зі свого автомобіля, хиталася і намагалася тікати. Поліція її затримала. Вона кричала, матюкалася і сміялася. Її закували в наручники. Важко поранених хлопців забрав на вертольоті, і всіх інших уже на каретках швидкої допомоги розмістили в різних лікарнях. В цей же ж день один українець, мій сусід, помер. Лікарі не змогли нічого зробити, були ушкоджені внутрішні органи. У Саші залишилася вдома, дружина і дві дочки Йому було всього-навсього 36 років. Через два дні помер ще один українець Євгеній. У нього теж залишилася дружина і дві дочки, йому було 55. Зараз в лікарні залишилося два українці і один поляк. У всіх важкі травми, переломи. Нас виписали, але ще доведеться лікуватися два місяці. Так практично у всіх переломи, плюс реабілітація. Поляки нас, нам дуже допомагають, доглядають за нами, знімають нам квартиру і годують. Наняли нам також двох адвокатів з Варшави. Тепер ми будемо боротися із тією тварюкою. А також будемо домагатися. Компенсації для всіх, і також, друзі, велике прохання Олексія до всіх українців. Не економте на страховці, не пийте за кермом і не ламайте чужих життів. Отаке, От друзі, прохання. Я також підприєднуюся до цього прохання. Ну, і в принципі, дуже велике співчуття для сімей загиблих. А у мене наразі все. Сподіваюся, що ця історія, пана Олексія, наставить когось на правильний шлях. Ну і, звичайно, я вам бажаю тільки міцного здоров'я і нехай вас Бог оберігає. Всім добра і побачимось до наступного відео.